Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Деякі з бойовиків терористичного угрупування «Вагнер» могли знову повернутися воювати в Україну. Таке припущення зробили в Інституті вивчення війни. Водночас там переконані, що ситуацію на фронті не вплине, адже їхня кількість незначна, близько 500 бойовиків. До того ж, вони воюють не окремою групою, а у складі російських окупаційних військ. Аналітики, посилаючись на власне джерело, також повідомляють, що вагнерівців направили воювати на південь від Бахмута, аби стримати наступальні дії Збройних сил України саме в цьому місці. Про роль надобитих вагнерівців ще поговоримо трошки згодом, а зараз до нас у студії долучається Валентин Гладких, політолог. Вітаємо. Мої вітання, дякую за запрошення. Дякую навзаєм, що долучилися. Український інститут майбутнього, до слова, виклав нещодавно цікаву статистику. Кожен четвертий росіянин вірить в те, що Пригожин живий. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Ми пам'ятаємо цю всю містифікацію, пов'язану з його похоронами. Тепер от бачимо такий результат. Слухайте, Росія, наскільки я знаю, вони претендують на те, що вони православна країна. Відповідно, вони вірять, що Ісус Йосипович Христос також воскрес. Принаймні, раз на рік вони це відверто декларують. Тепер вони можуть те саме казати ще і за цього, як його, Пригожина. Ну, тобто 30% американців, якщо мені не зраджує пам'ять, вірять в те, що американці ніколи не висаджувалися на місяць. Ну, дехто вірить в те, що земля пласка. Є багато дивних людей. Це просто характеризує, насправді, їхній стан свідомості. Оце а той процес як ховали того ж Пригожина? Це ж Кремль винен врешті в тому, що зараз є кожен четвертий росіян, який вірить в те, що живий Пригожин. Тобто це ж пов'язано з тим, що багато дуже питань до його смерті, до його похорон тощо. Ні, та це питання не тільки до нього, бо це все падає на певний ґрунт. І треба розуміти, що російська пропаганда, російська система освіти виховала певний різновид людей, які є носіями певного типу свідомості. І в цій свідомості цілком ймовірні оці всі неймовірні речі. Ну, тобто це нормально, тут насправді немає нічого дивного. Тобто тут це не найбільш кумедна і не найбільш дивна річ, в яку вірять пересічні росіяни. Ще вони вірять в те, що в Україні нацисти, ще вони вірять в те, що НАТО – агресивний блок, ще вони вірять в те, що всі мріють, як би забрати їхні ресурси. Поки що їхні ресурси ніхто, крім їхніх олігархів, не забрав. От нещодавно була чергова інформація про те, що у доньки якогось там московського керівника маєток в Барселоні. Мільйон євро. Ну, тобто, в принципі, нормально. Вони далі можуть вірити в те, що це. І вони вірять в якихось масонів, ілюмінатів. Ну, це нормально. Не здивований. І це не має ніяких, за великим рахунком, наслідків для Пригожина, що характерно. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас. Якщо бажаєте, так само можете відреагувати на те, що справді чверть росіян вірить, що Пригожин живий, що все це його там падіння гелікоптера, похорон, все це було просто виставою. А потім, власне, поговоримо про вагнерівців, які осиротіли. І тепер частина з них вирушить, можливо, за припущенням Інституту ведення війни, вирушить на схід України. Знаєте, суспільство в періоди перелому, воно це схильне до конспірології, до всіляких вигадок. Ви пригадайте, коли Радянський Союз розвалювався, ми на саме найосвіченіша нація вірили в Кашпіровських і Чумаків. Те ж саме зараз у росіян. Хтось вірить, що Вагнер живий, зараз вони їх врятують. Хтось вірить в двійників Путіна, хтось вірить в демократичну опозицію. Тож тут не слід орієнтуватися на очікування росіян, треба дивитись на факти. А факти свідчать про те, що вагнерівська ЧВК припинила своє існування. Припинило своє існування воно досить керовано. Угу. Тобто Путін і його спецслужби дали час на, точніше, взяли собі час на те, щоб ричаги управління, які тримали в руках керівники вагнерівців над їхнім особовим складом, їхніми матеріальними активами, їх перехопити і, відповідно, після цього почали їх знищувати методично неконтрольованих
обманути своїх підданих. До слова, останні дні в Малі впав Іл-76, більшість пасажирів якого виявилися вагнерівці. Тобто або ти на той світ йдеш, або ти йдеш до Шойгу. Хочеш ти, не хочеш. Ну, 500 вагнерівців, які, за даними Інституту майбутнього, перекидають навіть на війну. Ну, загалом кількість невелика. Сили оборони, дякуючи нашим захисникам, їх вправності за добу можуть ліквідувати зазвичай більше. От загалом щодо внутрішніх політичних процесів, так, ми пам'ятаємо, як Більд писав про те, що, мовляв, наступним після Пригожина жертвою наступної Кремля може стати Кадиров. Одразу, майже буквально за кілька тижнів після цієї публікації, виникла вся ця історія, коли зник на якийсь час ватажок Чеченської Республіки, так, потім не підтверджувалися факти, чи там жив він, чи в якому стані. Тепер врешті з'ясували, ну нібито, так, стверджує Кремль, стверджує сам Кадиров у своєму телеграм-каналі, що все з ним добре. Утім, скажімо, можна ж було від самого початку, там, не знаю, або Пісков міг прокоментувати його стан здоров'я. Пісков казав, що ми, мовляв, не лікарня, ми довідок про стан здоров'я не видаємо. Сам Кадиров міг зняти відео і сказати, сьогодні там така-та дата, я живий, все окей. Ну, що знімалося, але потім виявилося, що це зняте воно не там, не в той день, і взагалі не в той час. Навіщо просто, знову ж тут, ми повертаючись до Пригожина, так, от ніби ці структури там кремлівські, да, вони самі містифікують от таким чином якусь свою поведінку, що потім ми отримуємо результати, як з вірою в життя Пригожина. Так? Тепер от з Кадировим. Навіщо? Чому не можна було нормально відповісти, там, наприклад, на ці закиди щодо погіршення стану здоров'я? Я можу вам відповісти з наукової точки зору, а можу розповісти більш простою. Є книжка, ну, її авторство приписують пану цьому, як його, колишньому Суркову, ну, під псевдонімом Натан Дубовіцький нібито, і називається вона «Ультранормальність». Де, власне кажучи, і розписується оця от технологія занурення суспільства у стан розгубленості, коли все можливе. Да, є прекрасна інша книжка британського дослідника, ну, українського походження, ну, з України мається на увазі виходця, який якраз говорить про те, це не пропаганда, і про те, що все брехня і все можливе. Це про російську пропаганду. Вони свідомо продукують, як ви сказали, містифікують реальність для того, щоб створити простір для можливого для того, щоб нав'язувати суспільству абсолютно абсурдні, абсолютно неймовірні якісь версії, і щоб ці версії падали на той ґрунт, ну, суспільної свідомості, де вони будуть проростати і давати бажані результати. Тобто вони і далі будуть все це містифікувати. Тобто це є нормально. Це, до речі, частина їхньої культури значно глибших часів. Лже-Дмитрій I, Лже-Дмитрій II, Іван III, більш відомий, як Емельян Пугачов. Ну, і смерть Сталіна, хто не розуміє, про що йдеться, можете переглянути фільм «Смерть Сталіна». Британський цей скандальний, який в Росії заборонили. Просто для того, щоб зрозуміти, яка є атмосфера в цих панівних верствах і чому вони використовують ці всі приховування, містифікації. Це щонайменше дає їм простір для того, щоб виграти час, для того, щоб між собою щось погодити. Ну, живий Кадиров, не живий, ну, Кадиров, загалом, чи це якби... Кадиров, чи це не Кадиров. Ну, слухайте. У разі смерті внутрішньополітичні процеси могли в Росії якісь початися, якби, наприклад, ну, була б підозра у тому, що там це одна з башт Кремля або безпосередньо Путін вплинув на погіршення стану здоров'я чеченського лідера? Ну, то й що, є прекрасна російська приказка «здох і нікадім». Ну, і... Ну, тобто, ну, і тихий дон з ним. Ну, типу того, так. Да. Але насправді треба усвідомлювати, що є спадщина, яку треба поділити. І є чимало людей, які зазіхають на цю спадщину. І зрозуміло, що боротьба за цю спадщину могла би стати чинником турбулентності, ну, щонайменше на рівні, ну, Чечні. Ну, а оскільки, ну, що таке Чечня? Чечня – це теж, ну, Кадиров перетворив її на такий васалітет, якщо говорити середньовічною якоюсь термінологією. І їхні інтереси виходять далеко за межі Чечні.
Ну, їх би почали рвати по всій Росії. Ну, тобто там, де їхні угруповання мають свої частки кримінальні в бізнесі, в кримінальному бізнесі. Ну, то зрозуміло, що інші угруповання почали би їх намагатися витіснити з цього. Ну, зрозуміло, що різні частки кришують різні структури, ну, російські. Десь там правоохоронці, мабуть, надто я голосно сказав. Їхні силовики, ні, ну, силовики ж у них є різні також. Є там ФСБшники, є ФСОшники, є ГРУшники, є поліцейські там звичайні. Тобто зрозуміло, що всі вони там всі частки контролюють. То зрозуміло, що все це могло потягнути за собою певні процеси. Але не варто було б думати, що це спалахнуло аж так миттєво. Ну і тим більше не варто думати, що на заміну Кадирову може прийти якийсь ліберальний демократ, який буде сповідувати світську ідеологію. Ну, тому що, знову ж таки, там певний ґрунт підготовлений. Ну, і є поняття політичного ландшафту. Кандаліза Райс про це дуже добре писала. Що не ростуть банани в Заполяр'ї. Ну, тобто, в принципі, можна вирощувати банани в Заполяр'ї, але для того там треба побудувати теплиці певні, да? Тобто створити певні кліматичні умови. І це може виявитися дуже дорого. Тому не варто укорінювати російський політичний режим в окремій персоналі. Так, путінський режим є авторитарний режим персоналістського типу. Але це не означає, що зникнення Путіна автоматично призведе до демонтажу цього режиму. Це означає, що можуть виникнути інші особистості, які захочуть поборотися за статус цієї осьової фігури цього режиму. Те саме можна сказати про Чечню тільки на локальному рівні. Тому ми забагато уваги, чесно кажучи, приділяємо цим питанням і процесам. Ну, бо я належу до тих людей, які все-таки вважають, що історію рухають безособові, ці от хай там об'єктивні сили і про роль особистості в історії, це швидше інструмент реалізації цих сил, ніж джерело. Ну, так само не говорити про ці персоналі ми не можемо, бо багато чого, що відбувається довкола них і з ними, воно так само вирішує наші... Ну, не знаю, наскільки вирішує, але впливає. Впливає насправді, да, на ситуацію як між нашими державами політично, так і на фронті, і ще в багатьох моментах. Пане Павле, можна вас так само розпитати про цю ниркову історію Кадирова? Бо перед тим, як він ліг, чи лягав, чи не лягав на операцію, на пересадження нирок, чи на перепересадку, з'являлася інформація, що його можуть призначити на керівну посаду в Росгвардії. Пан Валентин підсміється над цим, а потім він раптом загримів в московську лікарню. Власне, так само, що відбувається? Чи це ще одна постанова і справді от розсіювання якоїсь там вкидання зерен різного формату, різного штибу в споживачів внутрішніх, російських і зовнішніх? Чи це, ну, справді погано, кепсько з здоров'ям стало? Кадиров. Ну, очевидно, по зовнішньому вигляду Кадиров таким здоровим дядьком не виглядає зовсім. Але я не доктор і не можу ставити діагнозів щодо нирок, щодо всього іншого. Що стосується Росгвардії, то дійсно ця структурний підрозділ набирає все більшого такого розмаху. Силовий підрозділ, перехоплюючи до певної міри ті мережі, ті неформальні мережі, які були підконтрольні, на тому ж взяти Пригожину. Значна частина вагнерівців зараз в загони Росгвардії, в штурмі Z перехоплені. Зараз, знову ж таки, золото в свою Росгвардію підтягує казачі всякі формування. Там практично вириваючи з зубів всяких козіцяних, водолазьких, цей мобілізаційний такий ресурс, досить легко споживаємий, легко переварюємий. І все це спрямовується в таку не зовсім військову структуру, швидше воєнізовану. Так, от часто ці ж розгвардійці залучені на фронтах російсько-української війни, а з іншого боку, більша їх частина діє всередині Російської Федерації. От, до прикладу, охорона того ж Кримського мосту через Керченську протоку теж
покладена Путіним на Росгвардію. Хоча зрозуміло, що це стратегічний об'єкт військового характеру. Тобто реально його захистити можуть військові, що і вони і роблять. Протиповітряна оборона, протикатерна, протидиверсійна оборона. А от бригада формальна, яка відповідає, це бригада Золотовська, бригада Росгвардії. До слова, у Золота там в цій бригаді, як не дивно, десантно-висадкові засоби з'являються зовсім нетипові. Тобто десантно-штурмові катери в Керченській протокі підпорядкування російської Росгвардії. На що вони? Це питання теж досить широке так, для трактовки. Так що говорити про те, хто перехопить і в яких межах перехопить владу в Росії, якщо вона захитається, ну, поки що зарано, але претендентів на це дуже багато. Пане Валентине, ви так засміялися, коли заговорили про Кадирова і про якусь керівну посаду в Росгвардії. Вас це смішить? Ну, звичайно. Ну, тому що, я повторюся, Кадиров, насправді, його ці от нукери, ну, вони виконують цю брудну роботу. Ну, з точки зору політичної теорії, організована злочинність, і злочинність є інститутами громадянського суспільства. Ну, в Росії навіть організована злочинність є інститутом держави, яка повністю перебуває під контролем держави. І її руками роблять те деякі речі для того, щоб залякувати, визискувати, винищувати політичних опонентів. І не тільки політичних, але там і економічних опонентів. Ну, але всі ж прекрасно розуміють, що коли у вас є там якась, грубо кажучи, хижа тварина, ну, яку ви там використовуєте, то завжди виникає питання контролю за цією хижою твариною, да, щоб вона їла тих, кого ви хочете, а не з'їла вас. Ну, тому зрозуміло, що є певні структури, про які я вище згадував, які намагаються контролювати. Ну, звичайно, що вони їм віддають якісь окормлення, якщо так можна сказати. Отут можна робити, за це отримуєте таку винагороду. Отут вже не лізьте, це не ваша, це вже інше. Тут їхнє окормлення. Ну, за це ви будете нести певні, там, відпрацьовувати панщину, якщо так можна сказати. Не тільки там платити оброк, да, а ще панщину відпрацьовувати. Хоча вони і оброк заносять, вони ж заносять валізки з грошима по вертикалі функціонують, але окрім того, вони ще відпрацьовують вбивствами, залякуваннями, викраденнями людей і, зрештою, беручи участь у війні проти України. Тобто це обов'язково, ви маєте це робити. І вони це роблять. Але я не думаю, що хтось в Росії палає бажанням розширити сферу впливу Кадирова ще більше, ніж вона є. Я схильний думати, що там якраз є протилежні тенденції обмежити сфери його впливу. Ну, але да, от у нього є ця вотчина, він там сидить в своїй вотчині. Ну, він перетворив Чечню просто на свою, за великим рахунком, уркаганат, я би так назвав би це. Ну, і по-другому це не можна назвати. І що далі? Ну, але так не може тривати вічно. Ну, хтось дуже класно сказав про нього. Ми реально дуже забагато часу приділяємо, він того не вартує. Але хтось про нього дуже класно колись сказав, ще до початку повномасштабної війни. Кадиров – блискавичний політик 15-го століття. Ну, от в 15 столітті моделі його поведінки, його зовнішня політика, його внутрішня політика були б геніальними. Бо він уклав дуже вигідну васальну угоду, грубо кажучи. З цієї васальної угоди він має величезну кількість зиску. Він зміцнив своє внутрішнє політичне становище. Ну, він певною мірою гарантував там, ну, глобальну безпеку своїй вотчині. Ну, він красавчик, тільки проблема, ну, з 15 століття. Тільки зараз не 15 століття на дворі. Це один момент. І по-друге, що навіть в 15 столітті це не тривало довго. Ну, це все одно закінчувалося тим, що виникають нові виклики, і ця модель взаємин, вона себе вичерпала. Тобто на сьогоднішній день, знову ж таки, чи може дати Кадиров путінському режиму те, що путінський режим очікує від нього отримати? А головне для Кадирова зараз питання. Чи може путінський режим гарантувати йому все те, що він свого часу, укладаючи цю васальну угоду, отримав? Я схильний думати, що ні, не може. Ну, тому що просто сам путінський режим втратив цей силовий потенціал. Тобто у Кадирова цей силовий потенціал нібито є, принаймні в окремій вотчині. А росіяни пішли з Нагорного Карабаху. Просто зібралися і звалили. Ну, чого вони звалили? Ну, тому що вони, чи мали вони можливість там щось діяти інакше?
Чи був у них інструментарій для того, щоб себе поводити інакше? Ну, гіпотетично можна припустити, що якийсь був. Але використання цього інструментарію в тих межах, в яких він там у них був наявний, з неминучістю призвело б їх до ще більшої катастрофи. Давайте у них нема там потенціалу зачепитися. Це, що Пашинян сказав, Росія йде з Кавказу, все, крапка. Про Карабах, давайте, ви ще в нас буде час поговорити. Зараз додамо до нашого ефіру, долучимо, зокрема, ще одного гостя. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, долучається до нас. Пане Іване, вітаємо. Добрий день, слава Україні. Героям слава. У нас основна тема сьогодні була заявлена, зокрема, процеси, пов'язані з залишками бойовиків ЧВК «Вагнер». Ти хотів сказати недобитками, я відчуваю. Так, я колись це слово вже використав, вирішив двічі за ефір не говорити. І насправді нещодавно була цікава новина від CNN щодо того, що українські спецслужби, ймовірно, можуть бути причетними до атак на залишки бойовиків «Вагнер», які нині знаходяться на території, увага, Африки. Для наших глядачів, хто пропустив видання CNN, публікує записи, відеозаписи ударів по автівках з бойовиками, які зняли дрони камікадзе від першої особи. За словами 5 чиновників і військових зі Сполучених Штатів, Судану, Чаду і самої України, саме українські спецслужби, згідно їхнього стилю, використання тих чи інших дронів, дуже схоже, що саме вони стоять за атаками на вагнерівців на території Африки. Пане Іване, ну наскільки взагалі, як ви оцінюєте таку вірогідність? Так, чи доцільно взагалі доганяти, скажімо так, хто чинив злочини на території України, а потім виїхав в Африку, сподіваючись на те, що далі продовжить там життя, і свою роботу, зокрема, під проводом воєнного злочинця Пригожина. От просто ця ситуація дійсно з дуже гучним заголовком. Україна вбиває, ліквідовує бойовиків Вагнера на території Африки. Будь ласка, пане Іване. Ну, гучний заголовок, напевно. Неправильно говорити, що Україна вбиває на території Африки. Україна не практикувала до цього часу подібних речей. Ми не здійснювали поза офіційними урядами, не здійснювали притягнення до відповідальності, в тому числі міжнародних злочинців. Ми притягували їх в межах міжнародного кримінального права. Але наразі Росія, яка переступила всі межі кримінального права, поставила спецслужбу України, в тому числі в ту ситуацію, що кожен має злочинець буде покараний. І я думаю, що Україна знаходитиме важелі, звичайно ж, офіційні, формальні, у нас є двосторонні угоди з цими державами. І якщо ці двосторонні угоди не будуть працювати, якщо світові правила не будуть працювати, і російські військові злочинці, воєнні злочинці, будуть шукати і знаходити собі тепле місце в будь-якій із країн світу, то вони будуть знаходитися і притягуватися до відповідальності. Прецеденти такі є в роботі інших спецслужб. І я впевнений, що там, де не буде працювати міжнародне право, там українці доведуть справу до кінця, і злочинці будуть нести відповідальність, злочини вчинені в Україні. Я не готовий говорити зараз про конспірологічні версії чи версії того, що відбулося. Сподіваюся, з часом ми дізнаємося реальну ситуацію, в спогадах воно точно матиме відгук, відображення. Але там сам факт того, що вагнерівці, де б вони зараз не переховувалися, але будуть винищуватися, будуть знищуватися, я думаю, це правильний сигнал. От, пане Іване, зокрема, наш керівник воєнної розвідки генерал Буданов говорив про те, що Україні не потрібні спеціальні підсилові... Це правильний сигнал, я перепрошую, да, для так. тих, хто плекає надію, долучитися до терористичних угрупувань, чи то вагнерівців, чи то їм потрібно. Так, абсолютно. Так, от у цьому контексті, так, пане Іване, говорив генерал Буданов про те, що Україні не потрібен окремий підсиловий підрозділ, який буде займатися, ну, скажімо так, знищенням та з покаранням воєнних ліквідацій, воєнних злочинців, бо, мовляв, наш, українська там версія Мосаду, вона вже діє, вона вже працює. Звісно, ми на офіційному рівні не підтверджували причетність до там гучних достатньо, скажімо так, ліквідацій на території Російської Федерації, втім, в цьому напрямку наша українська розвідка працює, і Буданов цього не приховує. Загалом, пане Іване, наскільки от війна змінила, скажімо так, методи роботи українських спецслужб, чи дійсно можемо говорити про те, що тих воєнних злочинців, яких не вдасться притягнути за там міжнародним кримінальним правом, то, скажімо так, справедливість і якісь сили дружні до України можуть їх наздогнати? Ну, те, що стосується Російської Федерації, то тут однозначно, що ми працюємо і будемо працювати, і ми це не приховуємо.
і наші спецслужби не мають приховувати це. Це цілком законні цілі, які знаходяться на території Російської Федерації. Держава-агресор, яка сама перекреслила всі ті міжнародні правила, за якими ведуться війни. І ми діємо в межах міжнародних правил щодо тієї держави, яка на них начкала. Тому тут на території Росії будуть знищуватися, і на території Білорусі, з якої відбувається агресія щодо України, вони теж будуть знищуватися в межах якраз міжнародно визнаних норм і правил ведення війни. Тоді, коли я говорив щодо інших держав, у яких знав, такими у нас є відповідні угоди, в тому числі щодо кримінального притягнення до кримінальної відповідальності. А те, що методи спецслужб зміняться, навряд чи методи спецслужб зміняться додатково, але той інструментарій, інструменти, які є в наявності у спецслужб на сьогоднішній день, в принципі, в суспільства навіть громадянського, я нагадаю, що у нас є низка розслідувальних структур, організацій, які розслідують в тому числі воєнні злочини, вони не належать до спецслужб, вони користуються публічними відкритими даними, це Беленскет, це низка інших схожих організацій, в тому числі в Україні. Є ті, хто здатний якісно і ефективно це робити. То інструментарій говорить про те, що жоден злочинець при сьогоднішній системі відеоспостереження, донесення і отримання інформації не матиме можливості уникнути відповідальності. І тут, звичайно, величезне поле для професійних спецслужб і повноваження саме виявлення, які платять гроші за виявлення злочинців і притягнення їх до відповідальності. Я думаю, що спецслужби вплід за громадськими організаціями, окремими діячами і фахівцями зараз в усьому світі і в Україні, звичайно, будуть тим далі, тим більш ефективні. Пане Павло, можна раз згадали Африку, раз згадали вагнерівців. Там, на цьому континенті, ми бачили їх доволі таку роботу, як це називати, напевно, яскраву, допоки був живий Пригожин, по-іншому не скажу, яскрава робота, ефективно ніяк. Якщо яскрава – це кошмарити, створювати революції, кошмарити народи африканського континенту, то да, доволі яскраво було. Так. Що буде зараз з ними на цьому континенті, що зараз буде з вагнерівцями, не знаю, прикидають, не прикидають їх в Україну, а вивозять їх з Білорусі чи завозять. Але що ми будемо бачити найближчим часом з діячами цієї ПВК, яка доля буде їх підстерігати найближчим часом, на якому континенті вони не з'являлися, ваша думка? Що стосується діячів Вагнеру, то, власне кажучи, путінський режим їм, тим, хто брав участь у заколоті проти Путіна, їм смертний вирок підписали, будуть падати самоліти, взриватись машини та інше. Путін свого переляку не прощає і його спецслужби. Що стосується рядових вагнерівців, вони розглядаються як робочий ресурс. Вагнерівська компанія створювалась як такий новий гібридний інструмент впливу Російської Федерації в Африці, щоб приховати офіційне втручання держави Росії в африканські справи, так скажемо. От винайшли такий шлях. Коли окуповували Крим, винайшли там різних казачків і зелених чоловічків, теж начебто, це не ми, но ми вам покажемо. Те саме відбувалося в Африці. Згодом виявився, і було зрозуміло, що цей інструмент, він підпорядковується або ГРУ, або ФСБ, однієї з двох силових структур, часом там пересікалися інтереси Росії і реалізував державні інтереси Росії в Африці. Не більше і не менше. І коли виникла сирійська компанія, тоді лівійська, сирійська, зрештою, просто використали вже працюючий механізм для затикання дірок в тій же в Лівії досить ефективно, а в Сирії вже зовсім слабенька ефективність вагнерівців, тому що заточувався цей інструмент по-іншому, під інші задачі. І зараз, після того, як вожжі були перехоплені від тих смертників, трупів політичних, ну і фізичних вже, ну, повертаються, передаються інструменти управління цими структурами в інші руки. Будуть там якісь російські під Міністерством оборони чи під Росгвардією приватні воєнні компанії. Росія намагатиметься
утримуватись в Африці, утримувати ті високі позиції шантажу і силового тиску. Абсолютно, розуміємо, що певний вплив вони захочуть зберігати, так, що з цього вдасться, будемо бачити загалом. Дякую, що долучилися. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», долучався до нашого ефіру. Рухаємося далі. Пане Валентине, ми опосередковано зачепили тему операції в Карабасі і бачили реакцію абсолютно ніяку російських миротворців. Там бачили, ну не бачили насправді. І от тепер Алієв ще й вибачився перед Російською Федерацією за загибель щонайменше 6 російських миротворців. А на початку Міноборони Росії казали, мовляв, російські миротворці брати участь не будуть, адже їхньому життю нічого не загрожує. Врешті настільки не загрожує, що визнають вже втрати. І їхні взагалі, ну я не кажу, що вони мали там захищати, так, це квазіутворення. Утім, ну певно, що запобігти силовому сценарію там ліквідації такої взагалі там структури, да, цього утворення, певно, що вони мали б запобігти. Врешті, так, навіть загибель російських миротворців абсолютно жодним чином не вплинуло на те, що Росія підняла руки і не в абсолютно в цей процес не встрявала. Чому? Ну, тому що у них не було інструментів для того, щоб в цей процес встрягати. Я думаю, що якщо б зараз би Грузія вирішила повернути під свій контроль також ці сепаратистські утворення, ну я думаю, що там, звичайно, просто логістично, з точки зору логістики, легше росіянам було б, да, діяти. Ну, але за великим рахунком і там би у них були б складнощі, бо це доведеться все одно забирати десь сили і туди перекидати. Наразі у них таких сил не було, і росіяни просто чітко показують, що для них є пріоритетом все одно війна в Україні. Тобто раніше вони могли собі дозволити створювати оці от зони нестабільності і з того якось підгодовуватися. А на сьогоднішній день, коли питання стоїть або там Карабах, де, до речі, був абсолютно проросійський уряд, навіть не провірменський, а відверто проросійський, який діяв винятково в інтересах Російської Федерації, навіть створював певні конфлікти з центральним урядом Вірменії. Ну, тим не менше, коли стало питання Руба, виявилося, що можна здати просто, як скло тару здали в магазини, все. Ну, там просто є ще один, ну, нюанси. Ну, пункт перший, що ж були міжнародні угоди, і на Росію покладалися певні функції, які вони не виконали. Ну, тобто їх миротворці, вони ж там не просто так стояли. Ну, забобігти силовому сценарію, ну, ліквідації. Запобігли. Ну, все, от, будь ласка. І там є ще нюанси, там же було озброєння. І в тому проєкті, який, принаймні, було оприлюднено, передбачається передача цих от озброєнь цього сепаратистського анклаву Російській Федерації для утилізації. Я думаю, що як би це не сталося, щоб це нам не довелося утилізувати десь на сході України. Тобто це також був можливим одним з мотивів Російської Федерації, як легально отримати ту зброю, яку вони там гостро потребують. Тому на це треба зважати. Ну, але принципово важливим цьому все-таки це є усвідомлення Російської Федерації обмеженості наявних у неї ресурсів і необхідність розставляти пріоритети у використанні цих ресурсів. Тому я схильний думати, що якщо вони забралися вже з Карабаху, то я думаю, що підтримувати всі ці структури в Африці буде ще складніше. Але тут є ще один нюанс. Є прекрасна книжка, називається «Наркономіка. Як роблять бізнес наркокартелі». І там, зокрема, є цікавий пасаж про відомий цей картель «Лос-Сетос», так званий. Ну, це, так от, це мережевий маркетинг. Ну, тобто, грубо кажучи, це не одні ті самі люди, це просто приводи різні, товариша, різні угруповування, ні, які просто підпрацюють під певним брендом, і з них складається ціла структура. Франшиза. Франшиза. Тому, коли ми говоримо про той же самий Вагнер в Африці, ну, ми ж розуміємо, що в тому Вагнері, да, грубо кажучи, там збираються люди з усього світу. Це просто солдати фортуни, які, ну, хочуть заробляти гроші. Ну, чи є з них частина росіян? Безумовно, є. Тобто, чи це спонсорувалося російською державою? Безумовно, так. Чи вони захищали російські інтереси? Безумовно, так. Чи допомагало це впливати на місцеві режими? Безумовно, так. Ну, але треба розуміти, що ці режими там також не вакуумі були. Їх так само зараз будуть витісняти їхні конкуренти, яким так буде хтось надавати іншу допомогу. Це нормальні робочі абсолютно відносини, і повторюся, ключовий момент – усвідомлення росіянами обмеженості своїх ресурсів для того, щоб проводити таку от зухвалу зовнішню політику і сподіватися на те, що це всі будуть ковтати.
Тому пішли, підуть вони з Кавказу, підуть ну, з України, це само собою стає очевидним. Я схильний думати, що вони підуть з усього пострадянського простору остаточно. І дуже багато зараз народів колишнього Радянського Союзу до кінця навіть не усвідомлюють, яке величезне значення для них буде мати перемога України. І для багатьох навіть народів Російської Федерації нинішні. Тобто, як би це парадоксально не було, ми сьогодні воюємо проти них, зокрема, і за їхню майбутню політичну ну, свободу і незалежність. А що стосується цих ну, доганяти, ну, будуть їх доганяти по всьому світу. Я вже неодноразово говорив, що злочинців воєнних під час, після Другої світової війни досі виловлюють. Ну, знаходять, становлять і шукають доти, доки не переконається, що людини вже нема. Тому, да, оці всі розмови там про те, що там українські масати, пам'ятаю, коли Малюка призначали на посаду, він говорив про це. Ну, і це працює, і буде працювати, але треба розуміти, що все-таки, навіть той же самий масат, оця операція Німезіда, вона була проведена лише тоді, коли були вичерпані всі інші інструменти притягнення і покарання ну, винуватців у тому жахливому теракті, який вони ну, скоїли проти і ну, громадян Ізраїлю. Тому є багато інструментів, все ж норське не означає, що там виїжджають якісь українські снайпери там і щось роблять. Ну і таке, в принципі, можливо, але зазвичай для того є на містах є агентурна робота, є свої якісь угруповання. І головне все одно нікому не подобається, коли на твоїй території, у твоїй юрисдикції відбувається щось таке, що з тобою не погоджено. Але я думаю, що заперечень з приводу того, щоб таких персонажів знаходити і або видавати, або ліквідувати, ні в кого не буде. Бо так само ніхто не хоче бачити у себе на території оцю всю людську гидь. Давайте не будемо забувати, як ліквідували в Пакистані американці, да, як проводили ці операції у саму Бен Ладена. Ну, і по всьому світу таке відбувається. Я вам скажу, що, мабуть, левова частка всього того, що відбувається, взагалі не потрапляє в засоби масової інформації. Тобто це ж не піар-агенції, не, як би сказати, не, в рекламі точно не потребують. Пане Іване, раз заговорили про Карабах, не можна не згадати те, що сам прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, він доволі різко висловився про діяльність і ефективну роботу ОДКБ, він вважає її якраз неефективною. Він критикував, якщо правильно пам'ятаю, вірно пам'ятаю, то він критикував ОДКБ ще й на з'їзді цієї організації у вересні минулого року. І, власне, тут знову в своєму телезверненні висловив свою доволі різку позицію щодо організації договору про колективну безпеку. Власне, чи ми можемо найближчим часом побачити якісь різкі дії у серед керівництва Вірменії? Можливо, вони забажають вийти, самостійно вийти з ОДКБ, і тоді на чому це, власне, позначиться? Чи такий вихід і самостійне рішення прийняти обабіч від Москви, воно неможливе? Я думаю, такий сценарій обов'язково розглядається сучасною вірменською владою. І це наступний крок з числа кроків геть від Москви. Вони розуміють, що Москва стає надзвичайно токсичною, вона нічим не допомагає і наразі вона тільки шкодить в реалізації вірменських інтересів. Попри те, що свого часу Москва намагалася відігравати роль арбітра. Але там скрізь, де вона відігравала роль арбітра, як відомо, що конфлікти лише поглиблювалися, лише ставали все менш і менш здатними до розв'язання і несли за собою трагедії тих людей, які були, підтримували ту чи іншу позицію і підтримували Росію як миротворця. Тому наразі я сподіваюся, що якраз ті конфліктні ситуації, які виникали подекуди в світі, а в основному на кордонах Російської Федерації, в державах, з якими вона межувала, або не межувала, а намагалася впливати як друг в пострадянському просторі, то в цих державах конфлікти будуть вирішаться значно скоріше і значно меншою кров'ю, аніж вони могли вирішуватися і нібито вирішувалися за допомогою Росії. ОДКБ – це та структура, яка вже на сьогоднішній день демонструє свою нездатність і неспроможність. Крайня їх операція, яка була більш-менш рекламована, це історія з Казахстаном. І ми бачимо, що після того вони, росіяни,
здійснюючи повномасштабну агресію в Україні, практично поставили хрест на всіх своїх міжнародних зобов'язаннях і обіцянках, взятих в межах ОДКБ. Тому ближчим часом вірмени цілком можливо оголосять для того, щоб вирішувати питання внутрішньополітичні. А ми бачимо, що там конфлікти зараз відбуваються серйозні внутрішні, боротьба за владу активізовується, то вихід з ОДКБ буде з одним із пунктів підняття рейтингу. Пане Валентин, до слова про курс Вірменії. Так, ми побачили, що не лише критика ОДКБ на фоні воєнної операції Азербайджану, а й вони, до слова, відкликали свого посла в ОДКБ. Після того провели спільні воєнні навчання із Сполученими Штатами. Ще й висловили, якщо не помиляюся, сам Пашинян сказав про те, що Вірменія буде ратифікувати Римський статут. А це означає, що стане ще однією країною, яка мала б заарештувати Володимира Путіна, так, згідно ордеру Міжнародного кримінального суду. Пане Валентине, от знову ж таки, от про цей рух, про цей зміну цього вектора хотілося б почути вашу думку. Це необхідність. Єдиний нюанс, що якби Росія не скористалася цією ситуацією для того, щоб не спровокувати масові виступи проти нинішнього вірменського уряду з метою його скидання. І дуже може бути парадоксальна історія, коли в результаті на антиросійських настроях, які сьогодні в Вірменії не могли не виникнути в контексті подій в Арцахі, якщо ми говоримо з їхньої точки зору, то якби жертвою цього всього не став якраз Пашинян і його оточення. Тому що все-таки можуть росіяни цим скористатися, може бути парадоксальна історія. Да? Тобто їм же за великим рахунком байдуже, кого підтримати, їм головне продукувати оцей от хаос. Колись є класна книжка Іван Дзюба, яка називається «Нагнітання мороку». От росіяни займаються тим, що нагнітають морок всюди. І навряд чи від того відмовляться доти, доки матимуть для цього можливості. Але я схильний думати, що у Вірменії є сьогодні перспективи врегулювати свої стосунки з Туреччиною, з Азербайджаном, з Іраном. Як задекларував той же самий Пашинян, зрештою, в перспективі стати частиною НАТО і Західного світу. І це може стати виходом із того геополітичного глухого кута, в якому вони опинилися внаслідок всіх тих процесів, які супроводжували розвал Радянського Союзу. Тобто це так виглядає. І головне, що, повторюся, Росія не створила там зону ще нестабільності. А що стосується ОДКБ? Союзниками. Так, хто тепер буде союзниками? Якщо ОДКБ, ми бачимо. Так, в чому було по факту союзництво Росії? Воєнний союз. От ми побачили його результати. Причому ми ж побачили його не зараз. Але в Казахстані ж вони допомогли? А що вони в Казахстані допомогли? На Казахстан хтось напав? В Казахстані були внутрішні суперечності, і росіяни просто, по суті, втрутилися у внутрішні справи суверенної держави. Тобто допомогли, окей, і чим їм Казахстан відплатив? Невизнанням окупованих територій, виборів. Тобто, за великим рахунком, так, вони дійсно на своїх багнетах допомогли Такаєву прийти до влади і зберегтися при владі. В результаті що сталося? В результаті, по суті, попередня еліта казахська, яка була абсолютно пострадянська, давайте так скажемо, відповідно, міцно пов'язаною з Росією. Нур-Султан, чи як там місто називалося, все, нема вже. Батька народів вже нема також. Далі, якихось особливо плідних стосунків з Росією також Казахстан не декларує. І також наростає там невдоволення тією кількістю росіян, які туди попереїжджали і позаймали посади, які, до речі, треба розуміти, що туди виїхало чимало різноманітних менеджерів середньої ланки з Москви, які переїхали з Москви в Алма-Ати, грубо кажучи, і сидять на таких же самих зарплатах, як сиділи в Москві. А казахів місцевих потурили. Тому там також є свої складнощі і проблеми. Головне момент, який ми повинні усвідомити, і який стає дедалі очевидним всім. Всі інтеграційні процеси і проекти, які намагалася створити Росія у пострадянський період, зазнали феєричного краху. Все, тобто це не підлягає, Росія не є центром тяжіння. Вона хотіла бути хоча б примусово стягувати до себе, але вона сьогоднішній день і нічого привабливого не створила, і силового потенціалу немає. Єдине, хто зараз з ними лишається, це Білорусь, але це як брати Карамазови.
Вони пов'язані кров'ю, вони пов'язані скоєним спільним злочином. Все. І то ми ж розуміємо, що таке режим Лукашенка в Білорусі. Самопроголошений президент. Значна частина, це було нещодавнє соцопитування, сказали, що Білорусь вважають окупованою державою. Ну, власне кажучи, це також дуже показово. Я не готовий зараз казати, які насправді серед населення Білорусі настрої щодо росіян. Не готовий говорити. Ну, але те, що в перспективі навіть оця от союзницька держава не реалізована, вона не може бути реалізована. А всі це ОДКБ, СНД, ну це все, а Євразійський, оце Таєжний Союз їхній, все абсолютно мертвонароджені утворення, бо вони не були інструментом задоволення спільних інтересів. Вони були інструментами нав'язування іншим державам інтересів Російської Федерації. Ну, не треба ж думати, що всі настільки тупі, що цього не розуміли. Тому зрозуміло, що коли треба взяти гроші Лукашенко, да, він біжить туди. А коли щось інакше, він же інакше поведінка. Коли така його треба щось від Росії, одна модель поведінки. А потім говорить, що все, дякую, до свидання. Ну, те саме, думаю, може стати, ну, має статися з Вірменією. Просто Вірменія, на відміну від всіх цих держав, має дійсно серйозні виклики безпекові мало. Зараз я так бачу, що у них є шанс вийти з цієї ситуації з мінімальними втратами, давайте так скажемо. Пам'ятаю одразу, як на зібранні ОДКБ Путін подарував усім персні, як у Володарі Персню. І, до слова, Лукашенко єдиний, хто тоді надягнув його одразу. Це так згадалося. Ну, це шейники були, просто надягаються вони на палець. Ну, тобто він не зрозумів. Да? Всі інші зрозуміли, що це означає. Дякуємо, пане Валентине. Будемо спостерігати за, скажімо так, усіма цими процесами і всередині, ну, скажімо так, зовнішньополітичними процесами, пов'язаними з Росією, адже розуміємо, що найголовніше зараз завдання – це, зрештою, перемогти на полі бою нас, загарбати наші території та забрати нашу свободу. І за рахунок цього, от, наприклад, як на прикладі Азербайджану, бачите, от вміють користуватися обставинами, насправді, і, скажімо... Азербайджан не тільки тут скористався, а Азербайджан нарощує, ну, постачання газу до Європи. Тобто має певний економічний зиск від всього цього. Ну, але це також є результатом і певної прагматичної зовнішньої політики. Не в усіх аспектах вона нам може подобатися, ну, але суверенна держава роблять так, як вважають за потрібне. Ну, Азербайджан завжди підтримував територіальну цілісність України, насправді за це ми вдячні. Валентин Гладких, політолог, долучався до нас сьогодні у студії. Дякуємо, пане Валентине, що допомагали, як завжди, у складному простими словами розбиратися. Ми рухаємося далі, поговоримо, зокрема, про військово-промисловий комплекс Росії, які зміни він зазнав за час повномасштабного вторгнення, і чому, попри заяви про збільшення кількості боєприпасів і протиповітряної оборони, проблеми все одно є, і ба більше є не лише всередині, а й, скажімо так, у тому експорті, який намагається наростити для своїх союзників Кремль. У Росії виникають величезні проблеми з продажем зброї власного виробництва через Україну. Як розповів в інтерв'ю виданню «Драйв» очільник української розвідки Кирило Богданов, останні успішні атаки нашої країни на російські об'єкти в тимчасово окупованому Криму показали повний провал систем протиповітряної оборони окупантів. Цитую. ППО наступного покоління С-400 не варта мільярдів доларів, на які Москва продає її на світовому ринку. Кінець цитати. Андрія Харука маємо змогу долучити, експерта з питань авіації, військового історика, професора кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітаємо. Слава Україні. Героям слава. Загалом, пане Андрію, тобто на яких напрямках сконцентрувався нині військово-промисловий комплекс Росії, як це загрожує нам в контексті контексті холодного сезону, який наближається? Власне, що ми бачимо, що росіяни продовжують виробництво крилатих ракет, які становлять для нас зараз досить суттєву небезпеку. Вони спромоглися достатньо швидко налагодити виробництво модульних керованих авіабомб, що теж є досить неприємно для нас. Вони, певним успіхом, наскільки можна судити, локалізували у себе виробництво шахедів, що теж в контексті настання осінньо-зимового сезону є неприємним для нас. Вони продовжують заходи з реанімації бронетанкової промисловості. Зокрема, піднімають питання про відновлення виробництва танків на другому своєму заводі, в Нижньому Тагілі. Там виробляються танки, тепер вже і в Омську ніби
збирається відновлювати, правда, там інші танки, газотурбіні, Т-80. Тобто тут мова не йде про впровадження в серійне виробництво цих найменших аналогів танків «Армата», а повернення до виробництва тих танків, які зняті були з озброєння там 30 років тому і якимось ще неможливо модернізувати. Що ще сказати? Є в них проблеми з виробництвом артилерійського озброєння. За там деякими оцінками 4-5 артилерійських систем на місяць вони випускають, втрачають значно більше. Єдине підприємство, яке виробляло реактивні системи залпового вогню, це мотові ліхінські заводи. Вони знаходяться вже досить давно в стадії банкрутства. Ну і суттєво відстає від потреб у них виробництво боєприпасів, тобто снарядів. Пане Андрію, ми говоримо ще, зокрема, про те, що Росія намагається експортувати певні види озброєння. Так? Які основні напрямки і чи є попит? Адже розуміємо, що нові, скажімо так, геополітичні воєнні союзи Росія намагається контакти ці вибудувати і пропонувати певно щось у військовій галузі теж доведеться. Про що можемо говорити в цьому напрямку? Так, безперечно, вже зафіксована поява в складі повітряних сил Ірану нових навчальних літаків, як 130 російського виробництва. От буквально нещодавнє постачання, очевидно, в обмін за ті ж самі шахеди. Йдеться мова вже довший час про передачу Іранові винищувачів Су-35, які були законтрактовані і виготовлені для Єгипту, але Єгипет під тиском США від цього контракту відмовився. Тобто 24 літаки там стоять, чекають своєї черги, от якщо говорити про такі ключові напрямки. А взагалі, ще з перших фактично тижнів від повномасштабного вторгнення доводили вважати приблизно такі фрази, що серед військових кіл тих країн, які встигли законтрактувати російську зброю, панує тиха паніка. Бо вони зрозуміли, що ця зброя не відповідає заявленим параметрам і відповідно це матиме негативний вплив на обороноздатність певної країни. Хоча ми маємо прецеденти, коли, скажімо, Росія продала зенітні ракетні комплекси С-400 країні НАТО, тобто Туреччині. От, власне, як приклад, але це було ще задовго до повномасштабного вторгнення. Зараз постачається в Індію, постачається в Китай ці комплекси. Тобто певні, скажімо так, покупці є, але чи буде розширюватись коло ось тих споживачів? Це питання з подвійним, так би мовити, дном. З одного боку, ми маємо підтвердження неефективності цього озброєння чи недостатньої ефективності цього озброєння під час російсько-української війни, а з другого боку, ми маємо проблему росіян із компенсацією власних втрат. Недарма десь тиждень чи два після початку повномасштабного вторгнення в Росії було навіть ухвалено рішення уряду про тимчасову заборону експорту авіаційної техніки будь-якої. Там навіть дирижаблі фігурували в цьому переліку. Хоча зараз вже ця заборона знята, тобто, вочевидь, притік свіжих коштів для росіян важливіший, ніж можливість замінити свої втрати. Пане Андрію, за час повномасштабного вторгнення ми побачили, власне, якою може бути ця війна. Її називають війною технологій. І ця назва, вона цілком виправдана. Ми побачили важливість такого озброєння, як дрони, як повітряних, так і надводних. Зараз обговорюється, країна без флоту нищить російський флот. Ви, як військовий історик, можете дати оцінку тому, як зараз Україна демонструє такі унікальний поступ, унікальні дії, проводить ефективні під час цієї війни? Бачите, як військовий історик, я можу стверджувати, флот війни не виграє. Флот відіграє певну роль в даному випадку там на фланових напрямках. І це, звичайно, безперечно важливе досягнення, що ми зуміли зламати хребет Чорноморському флоту і суттєво скувавши її дії. Але перемога у цій війні куватиметься на суші під прикриттям парасольки з повітря. Тобто операції по флоту є важливими. Вони
дозволяють завдавати росіянам значних втрат. Ну, зрештою, все більше росіян завдяки цьому стають хорошими, яких тепловізор непомітно, да? Плюс до цього додаються матеріальні втрати, але це, ще раз повторю, з точки зору стратегії, це периферія. Пане Андрію, знову ж таки хочеться з вами обговорити нещодавно, попередньою темою говорили про те, про втрату впливу Росії в воєнному плані, зокрема через призму подій, які сталися з відновленням територіальної цілісності Азербайджану, зокрема навіть попри загибель миротворців, вбивство миротворців Росії, все одно жодним силовим сценарієм Росія не пішла та дозволила абсолютно силовим методом ліквідувати таке квазіутворення, як Карабах, так, Нагорний, як вони називають. Знову ж таки, що може продемонструвати ця ситуація нам для розуміння дійсного стану речей там, ну і можливостей Росії, який це може бути приклад до інших територій, які мають проросійські анклави на своїй території, сепаратистські проросійські прояви? Ну, власне, це вже питання швидше геополітичне, а не суто військове. Але з тієї точки зору треба визначити, що Азербайджан є, ну, до певної міри країною, яка не ворожа, принаймні, Росії. І відповідно, у такому контексті очевидь і трактується. Тобто Росія стояла перед, ну, нелегким вибором, да, кого в цій війні підтримати. Вона вирішила, образно кажучи, вмити руки. Звичайно, Азербайджан реалізував своє конституційне право на відновлення територіальної цілісності. Це дуже важливий захід. Але при цьому всьому ми не повинні забувати, що Росія Азербайджану зброю продавала, причому на найновішу, найсучаснішу. І продавала так само і в Вірменії, правда, в Вірменії там менші фінансові можливості були. Тобто я не бачу якихось ознак, що Росія збиралася б якимось чином силовим методом втручатися у цей конфлікт. Бо в будь-якому разі втручання в цей конфлікт Росії це означало би входження в зону інтересів Туреччини, ну а з Ердоганом Путін, звичайно, сваритися не збирається. Тобто це така думка, скажімо так, моя, бо я ще раз підкреслю, я не є геополітик, військовий історик. Хотілося б ще трохи поговорити з вами про атаки сил оборони на територію окупованого півострова Крим. Так, бачили відео, на якому чітко видно прильоти одразу двох ракет в територію штабу воєнно-морських сил. Там загинуло воєнне керівництво, насправді вже є навіть перелік генералітету, які були ліквідовані. І бачимо, що одразу дві ракети, ну, судячи з вигляду, можемо сказати, що це були ракети на кшталт Storm Shadow, так, і ті, втім, як повідомляють місцеві пабліки, ППО працювало, було дуже гучно. Утім, обидві ракети ті такі до цілі дійшли. Про що це може свідчити? Так, пам'ятаємо заяву міністра оборони окупантів Шойгу, який наказав вдвічі збільшити виробництво протиповітряної оборони російського виробництва. Так, ну поки, як бачимо, видно, вдвічі посилити ППО і захист неба над окупованою частиною України не вдалося. Бачите, ще за кілька тижнів до власне ось цього цієї операції, цього удару, самі росіяни писали, що десь чверть позицій протиповітряної оборони на території Криму, тимчасово окупованого Криму, зазнавали більшою мірою ударів повітряних сил чи сил спеціальних операцій, чи інші якісь компоненти сил оборони України. Вони ж теж нарікали, що, наприклад, 1096-й зенітний ракетний полк, який покликаний безпосередньо охороняти Севастополь, бо це флотський полк, це не полк повітряних сил, от він гибне під Токмаком, тобто, власне, воює там на фронті, забрали з Севастополя. От, тобто систематична ця робота по винищенню засобів протиповітряної оборони дала свій ефект. Звичайно, росіяни мають багато, вони мають кілька десятків дивізіонів тих же самих комплексів С-400, але перекинути їх в Крим, ну, це не надто проста задача. Треба думати, деякі об'єкти можна звільнитись під прикриття цих комплексів. Ну, а друге, а хто гарантує невразливість, власне, цих комплексів? Ми бачили чудові кадри, коли
той же самий зенітно-ракетний комплекс, здається, це ВВС-300В протиракетний на материковій частині України, на півдні Хмельниччини, був уражений, і при цьому, власне, це з українського дрона, який знаходився в зоні дії цього комплексу, відповідно, нічого вдіяти не зміг. Ми бачимо, що наразі росіяни не спроможні достатньо ефективно протистояти оцим українським заходам з придушення протиповітряної оборони. Так, і це дозволяє сподіватися на успішний розвиток наступних наступальних операцій. Да, дякую. Ми спостерігаємо за, скажімо так, за ефективністю російської ПВО. Будемо сподіватися, що наші, знову ж таки, методи будуть лише прогресувати. Андрій Харук, експерт з питань авіації, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, долучався до нашого ефіру. Ну, а друзі, останню годину із вами разом були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви були з нами. Ефір триває. Побачимось, дякую.